Вітаю вас, друзі! Чим більше війна приходить на територію так званої Росії, чим більше видно наслідки війни проти України безпосередньо на болотах, тим більше росіяни просять війну припинити, причому навіть на федеральному телебаченні. Но выходить из этого противостояния НАТО. А це означає, що бити так звану Росію треба іще більше. Сьогодні вночі ми не атакували територію нашого противника, але прилетіло по тимчасово окупованому Криму, хоча, напевно, простіше сказати, коли по ньому не прилітало за останній час. Під ударами була енергетична інфраструктура тимчасово окупованого півострова, по ній прилітає зараз практично кожної ночі, і у Криму все частіше немає електрики і води інколи. Ближайшие селы, и сам Джанкой сидит тупо без света, без воды, ну просто буквально без всего. Не было электричества достаточно долгое время. Отсутствие света по 8-10 часов. У нас ночью нет электричества, весь город обесточен. Я пам'ятаю, як іще у 2022 році публікували супутникові знімки вночі наших міст, які не окуповані, і як вони потемнішали через те, що Російська Федерація б'є по українській енергетиці. Зараз же є супутникові знімки із тимчасово окупованого Криму і видно блекаут із космосу. Ну а що стосується паливної кризи у Криму, то там ситуація зовсім трішки покращилася. Бензин стали привозити не часто, але його ціна тепер буквально, якщо перераховувати у гривні, від 150 за літр. Ну что там, цены в Севастополе? 260 рублей, да, блин? Это что, 95 или дизель? Та все одно наявність пального у тимчасово окупованому Криму – це також тимчасове явище. Росіяни із великим нетерпінням чекають на якусь десантну операцію України, яку вони самі собі вигадали, і навіть із цієї нагоди проводять штабні навчання, а міністр оборони так званої Росії проводить спеціальні зустрічі. Все это максимально тревожно, но хорошо, что готовимся. Ранее, я напомню, Зеленский объявлял о начале 40-дневной операции, как он выразился издевательски, по принуждению России к переговорам. Речь идет о постоянных ударах. Удари по росіянах мають бути постійними. Необхідно зберігати у цьому стабільність. І тому я прошу вас вже зараз закинути 2 гривні на русоріз. Реквізити є в описі. Ви не просто підтримуєте фронт. Ви стаєте його невід'ємною частиною. Ну а якщо ви закинете 300 гривень або більше на банку, яка є і в описі, і в закріпленому коментарі, то можете виграти оцього чудового ножа. Розіграш триватиме буквально до 10-ї години завтрашнього дня, тому поспішайте. А щоби не пропускати нові розіграші і нові випуски, підпишіться на мій канал. Паливна криза на так званій Росії змушує окупантів згадувати про фізичні навантаження, причому дуже різноманітні. Деякі росіяни просто крадуть бензин. Новые реалии. Сливается бензин в наглую прямо во дворе у владельца Гелендвагена. Да, Сереж? Небольшой бак. Большой бак, он даже не почувствует. Самый дорогой аромат этого лета. Самый актуальный, популярный. Проте усе ще залишається актуальним відкрите питання, що ж відбувається? Що происходить? Як это произошло? Росіяни справді не усі розуміють, у чому ж причина їхньої проблеми. Я ничего не могу понять, что происходит за апокалипсис. Что вообще происходит? Что будет дальше? Так плакать хочется, я вообще не хочу верить в происходящее. Мы, честно говоря, не понимаем. Я також не розумію, що там відбувається і у чому ж причина, але про всяк випадок рекомендую росіянам іще подумати про запаси їжі. На Росії паливна криза вже б'є не лише по автомобілістах, а й по врожаю. За даними Комерсанта, збір зернових відстає від минулого року на 1-2 тижні. На 1 липня обмолочено лише близько 3% планових площ проти 9% торік. Одна із причин – дефіцит дизеля. Поставки пального можуть тривати до 10 днів, а ціни за рік різко зросли. Через це дорожча і логістика, перевезення зерна автотранспортом зросло на 20-30%, залізниця та портова перевалка також стали дорожчими. У так званій Госдумі вже заявляють, що влада приховує масштаби кризи, а країна може залишитися без хліба. Сподіваємося, саме так і станеться. Вот и в этом году я просто прихожу в какой-то неописуемый ужас. Ребята, посмотрите, что пшеницу в этом году убирать не будут, совсем не будут. Пшеница уже чернеет начала.
Я сподіваюся, росіяни почнуть жерти одне одного. Причому вони самі собі ускладнили ситуацію тим, що заборонили наливати пальне у тару, і тепер, щоб умовно трактор заправити дизелем, треба його гнати на АЗС, а це нерентабельно. Как нам сейчас быть? Где нам сейчас в данный момент взять топливо для того, чтобы своевременно, без потерь произвести уборку? Дело в том, что мы, фермера, не можем заправляться дистопливом, потому что нельзя заправляться в бочке. Обычно наша техника стоит за сотни километров от заправочных станций. Это трактора, сельхозоборудование, техника. Соответственно, мы не можем на ней подъехать. Дуже потужна нафтова наддержава стимулює імпорт бензину та виробництво неякісного пального. Відповідний закон підписав Владимир Путін. Причому, якщо раніше російська влада платила по демпферу виплати нафтовим компаніям для того, щоб вони підтримували низькі ціни на АЗС, то тепер такі демпфери будуть виплачуватися і іноземним компаніям із російського бюджету. Особисто я гадаю, що ті стабілізаційні заходи, яких зараз вживає російська влада, можуть дійсно певною мірою ситуацію вирівняти, так би мовити. Але це саме стабілізаційні заходи, вони не будуть працювати у довгостроковій перспективі. Ну а що стосується довгострокової перспективи для так званої Росії загалом, то росіяни усе частіше кажуть, що вони очікують розпаду так званої Росії. Сейчас велик риск раздувания большой войны на территории европейской части России. Когда начинался развал Советского Союза, тоже была проблема с топливом. Я ни на что не намекаю, но... То, что происходит сейчас, это уже не лезет ни в какие ворота. Будь какое-то очко и прям не вот так вот, а так... Можливо, у такому разі росіянам потрібно рішуче вийти на протести і заявити про свою громадянську позицію і вимагати припинити війну. Ні, поки що росіяни спроможні лише на ось отакі нікчемні бунти. В этом случае у нас есть только лишь один выход – избежать войны. Это ненасильственным способом отказываться в ее участии. Звучить дуже надійно, це точно спрацює. Інший тимчасово живий пропагандист, соратник Гіркіна, каже, що російським солдатам потрібно себе берегти для майбутньої участі у громадянській війні. Пользуясь случаем, я хочу обратиться к ребятам, которые воюют, с которыми держу связь, не только с теми, с которыми держу связь. Я понимаю банальные слова «берегите себя», а все-таки постарайтесь себя сберечь, поскольку все идет к тому, что здесь развернутся очень бурные события. Подібні стогони можна почути зараз і на російському федеральному телебаченні від одного із улюбленців Владимира Путіна, Шахназарова. Эта ситуация чудовищна. Это, конечно, нехорошая история для нас. Цікаво, а як же оця нехороша історія сталася, що до неї призвело? І на російському телебаченні, і серед опозиційних антиукраїнських пропагандистів висновки зараз збігаються. Ну, ребята, вообще-то катастрофа, вот она перед носом уже. Это какое-то чудо должно произойти, чтобы мы не развалились вообще окончательно. Вот сейчас это случится, вот сейчас все это развалится, вся эта огромная байда там на Востоке. До Владивостока это все начнет рушиться. Ми із вами пам'ятаємо, як російська пропаганда розповідала, що вони захоплять Україну за кілька днів, що України як такої не існує, що її вигадав Ленін, а тепер та сама пропаганда каже, що велика трагедія сталася через те, що взагалі відбувається оця війна. Якби росіяни просто захопили всю країну нашу за короткий термін і влаштували би тут тотальний геноцид, то це би трагедії для них не було. А так, те, що вони не спроможні Україну завоювати, це для них трагедія. Вообще-то, это все-таки какая-то ужасная катастрофа. То, что два самых больших народа восточных славян схлестнулись в этой кровавой схватке 5 лет. Але я не розумію, як він може говорити про якісь два народи, якщо росіяни заперечують факт існування українського народу. Але ні, тепер виявляється, українці є, і це навіть окрема нація. Так сказать, украинский народ, ну, его надо признать, что он народ, отдельный народ, что у него есть свои интересы, и какое-то ему надо что-то предложить.
Я думаю, було би варто запропонувати забратися із території України і виплатити репарації. Це єдина адекватна пропозиція. Але до цього пропагандиста поки що такі геніальні думки не дійшли. Тому він просто охає і каже, що треба ето все прекратить. Я думаю, что, конечно, все-таки главное каким-то образом выйти из этого противостояния. Потому что все-таки оно, конечно, очень разрушительно и очень разрушительно. Звісно, приємно чути, як вони скиглять, проте у Кремлі настрої зовсім інші. Там живуть у паралельній реальності, у якій так звана Росія перемагає, і тому вже другий день російські військові розповідають, як вони захопили повністю 100% Костянтинівку. Освобожден город Константиновка. Это крупный индустриальный и логистический узел, который является ключом к последнему оплоту киевского режима на Донбассе. Президент України Володимир Зеленський запропонував учора Путінові зустрітися в Костянтинівці, якщо вона перебуває під контролем російської армії, але Путін відмовився. Брехню про те, що російська армія начебто повністю контролює Костянтинівку, висміюють навіть російські пропагандисти, порівнюючи цю ситуацію із Куп'янськом. Воно й не дивно, бо якщо подивитися на ті мапи, які засвітили під час розмови Владіміра Путіна із російськими воєнними злочинцями, то, за даними осінтерів, там усе дуже серйозно відрізняється від реальності. На деяких ділянках фронту до 20 кілометрів розбіжності. Воїни 19-го армійського корпусу Збройних сил України записали довге відео, у якому підтвердили, що вони перебувають у Костянтинівці і вона не знаходиться під повним контролем російських військ. 4-та механізована бригада, 3-й батальйон. Дійсним доповідаємо, що станом на 4.07.26 року ми знаходимося в місті Константинівка. Ми бійці 28-ї бригади вороняємо Костянтинівку. Тримаємо оборону в місті Костянтинівка. Хоча, звісно, там ситуація дуже тяжка, особливо із логістикою, а росіяни контролюють більшу частину міста. І у нас є запити із Костянтинівки, тому я знову прошу вас закинути по 2 гривні, щоб ми поставили туди більше дронів. Ну а російські генерали тим часом рухаються іще далі за Костянтинівкою. В настоящее время воинские части, освободившие Константиновку, без остановки продолжают наступление совместно с войсками группировки «Центр» с целью овладения следующим узлом обороны, населенным пунктом Дружковка. Російські мерзоти зупиняться тільки тоді, коли їх зупинить українська армія. Української армії має бути більше засобів для того, щоб винищувати ворога, і завдяки вам цих засобів справді стає більше, бо за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали ще 191 новий FPV. Бажаю міцного здоров'я. Ми екіпаж Перун батальйону безпілотних систем «Чорний стриж» 103-ї бригади імені Андрея Шептицького. Висловлюємо подяку Сергію Стерненку та його спільноті у забезпеченні нас 30 оптоволоконними дронами, які будуть допомагати нам нищити ворога на Сумщині та на Курщині. Не забувайте, опторіз повинен тривати. Слава Україні! Дякуємо благодійному фонду пана Стерненка за надану партію у 101 «Русеріс» та 2 ретранслятора. За їх допомогою ми будемо знищувати логістику окупанта. Бажаю міцного. Хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка за надані 60 зенітних FPV-дронів, які вже працюють разом з нашим підрозділом. Це не просто допомога, це ще одна можливість зустрічати ворожі крила не словами, а діями. Кожен переданий дрон – це наш шанс, що чергова ворожа ціль не долетить до наших міст, наших побратимів і наших людей. Дякуємо всім, хто є частиною цієї справи. Ви не просто підтримуєте фронт, ви стаєте його невід'ємною частиною. Працюємо, захищаємо, перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава! Тимчасово існуюче непорозуміння під назвою так звана Російська Федерація обов'язково розвалиться, і ми з вами застанемо ці часи. Проте вона іще встигне принести дуже багато горя та біди. І щоб день винищення так званої Росії настав якнайшвидше, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.